Тепер в очередь інфраструктура, дороги наші. Якщо дороги наші будуть зроблені хоча б наполовину так, як європейські, значить ми вже будуть майже сміло йти сюди своїм транспортом. Як то вже буде? Тяжко їх сюди заманити. Приходять в основному бувші корінні гості. Чоловікові треба об'яснити, що входить у стоїмость, що то тільки коштує. І не менше, і не більше. Нам ціни такі треба до нашого рівня, не до їхнього рівня. Бо якщо ми ціни такі покладемо до їхнього рівня, то перестануть. Будуть це сміяти з нас. Коли? Для нашого чоловіка теж, якщо знайти той слой населення, у кого є гроші, то вони не будуть питати, чого прижок з моста коштує 500 рублів джампінг, а чого не 100. Тобто, хто хоче пригати, то дає 500. Є різні напрямки, у кожного свої інтереси. Хтось просто приходить щось купити, хтось просто приходить віддохнути, розслабитися від того городського життя. І в нас ще все, як було 100 років тому почти, так воно є. Все у них так є чистенько, вистроєно. Тому що треба майново. Ми були в Греції, в Турції, в Єгипет, вже їм навіло то. Хочуть йти в виноградок. Та не хочуть, а будуть їхати. В першу чергу вони за того їдуть, що кухня, культура наша, наші обичаї. Всюди, кожна нація має свої обичаї, але вони хочуть скуштувати мало із сок теж, лакомий кусок. Щоб ми потім розказали своїм внукам. Не лише у них голубці є, а в нас ще багато різної їди доброї. Не треба, раніше вони коли приїжджали 20 років, сюди тому та йшли з холодильника, і таке ми думали, що тут голодний край, і та їда у них все спортила. З холодильники не відкривали. Скуштували наші всі місні страви, та дуже смачна кухня.